як котик лапкою, найм'якішим пензликом, який в нас є, притаптуючи, штампуючими рухами, аплікативно наносимо тут, тут, тут і ось тут. Румяна у нас сьогодні від Catrice Check Love у кольорі 10 яскравого рожевого відтіночку. Тим самим м'якеньким пензликом дублюємо зони нанесення кремових румян. Наступний продукт хайлайтер фірми BK у рожево-діамантовому відтіночку, світленький. Ось так це виглядає. Де ми наносимо хайлайтер? На зони об'ємів, найвищі точечки. Дивимося на нашу вилицю, знаходимо її найвищу точку і наполіровуємо там хайлайтером. Носик люблю, над губою люблю, у нас такий сяючий.